Не хліба і видовища, бодай цілодобової чистої води. Ось чого бажають мешканці Дублян. Кілька років тому в них не було навіть безперебійного водопостачання. Та й зараз вода не найкращої якості. Я маю там товаришку, вона каже, я мушу набирати води, бо дуже жовта. Що то таке? Каже, і скільки ми не ходили, не добивалися. Ми ходимо до колодязів, от, до сусідів, щоб зробити собі доброї кави. Перебої, прориви є з водою. Часті перебої, вода з ржавчиною навіть буває. Свого водоканалу у Дублянах немає. Водопостачання надає людям місцевий аграрний університет. У 60-х роках ВИШ розбудовував інфраструктуру містечка, школу, садочок і будинки. Тоді і проклали мережі. Оновлювати треба всю трасу в Дублянах. Тому що є старі труби, їх треба, щоб міняти, треба дороги зривати, ще щось, тут треба капітально вложувати гроші. Слава Богу, даємо 24 години воду на сутку, у нас вода є, ну, деколи є перебої, ну, колись, ну, стара траса, деколи щось зриве. Та тепер Дубляни є частиною Львова, тому їх можуть приєднати до міського водоканалу, а це постійно чиста вода. Зробити це попередньому керівництву раніше не вдалося. Був Дублянською міською радою розіграний тендер, визначений переможець. Підрядник приступив до робіт, але виконав роботи тільки в межах того фінансування, яке було передбачено містом Дублянською міською радою в 2018-2019 роках. Це 2,5 мільйони гривень, але цього було недостатньо, тому що для того, щоб завершити даний проєкт, загальна його вартість згідно тендеру складала 18,5. Та на це потрібні гроші і час, а ще дозвіл на роботи, бо зараз водомережі у державній власності. Та водоканал готовий їх прийняти і розпочати будівництво. Для того, щоб була львівська вода в Дублянах, необхідно добудувати ділянку магістрального водогону, приєднатися до магістрального водогону північного напрямку львівської води. Це десь близько 3,5 кілометрів треба прокласти, завершити прокладання цього магістрального водогону, і ця львівська вода тоді потрапить до розподільчих мереж Дублян. Крім цього, треба ще збудувати станцію з незараження води, а ще оновити насосну станцію. Загалом проведення львівської води у Дубляни сягне близько 40 мільйонів гривень. Коли приїжджаєш чи в Дубляни, чи в інші наші громади, то люди очікують, що ти приїдеш такою, знаєте, чарівною палочкою, і з наступного дня почнуть вже цвісти сади. То не робиться за один день. В Дублянах є дуже багато проблемних питань, які потребують вирішення. Зокрема, необхідно оновити міську лікарню, школу та центральну площу. Богдан Опока, Юрій Олійник, 24 канал.